Я граю роль Андрієвої дружини. Ми їдемо в сімейну подорож. Тут є, до речі, релінги? Є. Ну можна. Як провіряє Андрій? Ні, немає релінгів. О, ну давай. Наче пораються бордюри. Серйозно. Чекай, мужика пропусти. Ну колись я тут їздив, я відчував себе. Ну я знаю точку, Ви де можна. бачили? Отак вона. Якщо електрокар, то електро. Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас незвичайний тест Denza N8. Буде не просто огляд з характеристиками, відео і так далі. У нас сьогодні буде реальне випробовування цього автомобіля, і ми його реально протестуємо так, як би купляли для себе. Сьогодні у нас 6 людей, я шостий, точніше, 5 менеджерів і я шостий. Ми сьогодні всі разом сідаємо в цю тачку. Це Denza N8L, і будемо робити 5 реальних випробовувань і розказувати вам, як же ж наші враження. Ми протестуємо повністю усе: і комфорт, і пришвидшення, і навіть те, як можна цю машину використовувати в сімейному сценарії. Так що пакуємося. Що, ночувачі, хто які місця займає? Давайте. Чувач. Коротше, хто перший, то сідає. Так, ми їдемо, ми стартуємо. Все, закривай двері, ми газуємо. Це BYD, преміум сегмент Denza, оснащена супертехнологією i3. Це означає, що тут у нас йде 3 електродвигуни, 2 позаду, 1 спереді, а також бензиновий двигун-генератор об'ємом 2 літри. В класичному економному режимі, якщо батарея в принципі заряджена і має понад 20%, ми їдемо не в спорт режимі, тоді він виключно заряджає батарею як генератор. Так, а якщо ми їдемо в Якщо спорт ми режимі? вмикаємось в спорт режим або Що ми зараз батарея- що ми зараз і зробимо? або якщо батарея вже менше 20%, тоді бензиновий двигун допомагає крутити колеса. Він має зв'язок з колесом безпосередньо, тоді, Ну, розберись, як тут спорт режим. А, отут, стоп. тоді витрата палива зростає в 2 рази. 726 кінських сил, розгін до сотки 3,9, так? 3,9, так. Зараз ми протестуємо. Але вважаєте, що скільки? Ой-йо, все червоне стало. Ух ти! Може там вниз спустити. Так, 3,9 до сотки. Яка загальна зараз вага всередині? Сотка, ти скільки маєш? Сотка, Тарас, скільки? 110. Сотка, 400, коротше, 600 кілограм грузу. Ну, давайте. Живої маси. Ну, дивіться, ми їдемо вже 120, Це ясно? Вже Вже машині. 30, Ну давайте 140. зараз тому бусу передамо. Що скажете? І нас обганяв. Ну, мені чесно зручно, комфортно. Майже доганяємо Вівару. Ну, я б не сказав, що є, ви відчуваєте якийсь прям ривок в ній, Ні. але Зміна прискорення... була, в зміні режимі відчулося. Ні, ну прискорення точно є. Ну, давайте ще раз. Давайте, напевно, попробуємо просто... Може ти зупинись хоча б до 20, щоб... Ну, давай. Треба людям просто пояснити, що ми привикли їздити на електричках по 700 кінських сил, де прискорення 3 Ну так, секунди. нас це вже не дуже дивує. Давайте Я стрічати. їжджу на Юаня. Оце нормально, ні, це було непогано. А що в нас по споживанню взагалі по середньому? Ні, я маю на увазі по заявленому запасу ходу. Заявлений запас ходу 1300 км. 1300 сумарно, так? Якщо в нас повний заряд електробатареї і повний об'єм бензинового баку. Чуєте, це виходить, зараз будемо проводити тест на знання автомобіля. Ну, Нікіта, яка тут батарейка? Опа. Ого! 46. 46 км. 46 кВт годин. Тобто, як думаєте, 200 км вона проїде на одній батарейці? Я думаю, якщо їздити по місту спокійно, то так. І що, до речі, а по пневмі, якщо ви скажете по пневмі? Камера. Але по відчуттях? Ну, мені зручно. Зараз. По такій дорозі погані Ну, тут на їздити. рівень Зараз- їхав, він зараз був відчуємо. жорстче. Ну тут погана дорога. Бо зараз далі буде гірше, то ми побачимо. Але що мені пустувати кермо, ну чесно. Вона якась така трошки валка. Зараз комфорт. Може на спорт. Можливо, Ні, там- та я навіть коли в Спортплюсі їхав, і коли нажав, трошки типу, втрата була, знаєш, зв'язку з реальністю, якщо чесно. Трошки було стрімнувато на ній їхати. Ну, в плані того, що вона відчувається, знаєш, такою досить великою і нестабільною. Добре, давайте поговоримо про те, чи це реально преміальний клас автомобіля, що ви скажете. Це Почнемо ззаді. потрібно А ну скажіть про задній ряд. Ну реально Чесно, відчуття нового автобуса, але преміум клас. автобуса. Преміум клас. Ну, тут 6 місць. Але ви, За типа, проїзд передачі. головою поміщаєтесь Головою нормально, у мене так? над головою десь пів кулака. Ага. Коліном я Впираєшся легко, так? практично ну я не знаю, як там Нікіті перед ним. Ось. Ну, їхати, я би так поїхав, але точно не на дальняк.
Але в плані підлокітника є, типу. зручно, типу ширина. Ну, Дивіться, я скажу чесно, я на цьому тижні побував в автосалоні Mercedes-Benz і Так. сидів в Mercedes GLS, який вартував 135 тисяч євро. Опа-па. Чесно, я не знайшов тут поки якихось гірших моментів, ніж там. Добре, а тут ця скільки коштує? Якщо нова, то виходить. Ууу. 63. тут же якісь 63,5. 63,5 максимальні комплектації. Так, це була її вартість. рулююча задня ось. Тобто це автомобіль вартує більш ніж в 2 рази дешевше. Ну там. Плюс до цього це плагін гібрид, а там ми говорили про звичайний ДВЗ. Ну так. Добре, а що другий ряд, хлопці, що ви скажете, Тарас, Нікіта? Як вам в другому ряді? Не в розвалочку, але їхати нормально. Типу, Нормально. не є щось дуже таке, Може, що і прям там тісто. Їхати далеко можна. Тобто ви би в такій конфігурації би могли їхати Так. десь далі, так? Так. Окей. Ну мені тут абсолютно комфортно. Мені теж. Ну я, якщо чесно, прям не відчуваю жодного дискомфорту. Ну, подивіться, просто водій має завжди бути в комфорті. А Андрій, тобі? Тут можна отаманку висунути, я цим скористався. Зробив собі такий нахил сидіння, що в мене ноги трохи піднялися вгору, тому мені тут загалом комфортно. А що у вас ще по другому ряду з комфортних функцій Ми є? можемо нагло переднього пасажира підсунути вперед. щоб А ну він давай, не а ну. Ні, не треба таке. Ні, але що у вас реально по другому ряду? У вас там столики є, так? У мене є столик, і в мене до 10 сантиметрів зазору до переднього водія. Серйозно? Та У ти тебе казав, зараз що тобі 10 мало місця. Так А ну. Андрій підсунувся допереду. Ого, ну нормально. А, це була брехня. Нормально. Добре, а крім столиків, що ще є? Вентиляції, масажі? Підігрів сидінь, охолодження сидінь, Зарядка телефону, 4-зонний клімат. стаканники, А там ще холодильник походує, ні? холодильник. А ну відкрийте, я вам там сюрприз з холодильнику. Отак. Я вам там сюрприз з холодильнику лишив, хлопці. Це Чек, пліз. батько Але постарався. тут, до речі, не один холодильник, тут їх два. Опа, тут ще один холодильничок. Слабенько. Ні, але то пізніше, то не пізніше, хлопці. Але чекайте, цей холодильник теж має функцію підігріву чи ні? Так? Так, там можна зайти. Давайте підігріємо ту кока-колу. Не холодильник, а Не працює. Так, це один тип. Так, він синхронізований. Опачік. Сенсорний телевізор. Я в шоці. Скільки там? Ну, а ну. Там є походу. Десь 40 сантиметрів. Але прикольно, що можна фокус назад, тобто, от, що воно не буде мене відволікати, знаєш, як водія. Але бляха, ну цей екран це пушка, ні? А то, до речі, можливо, є Bluetooth навушники, щоб підключити. До речі, так. До речі, так. А в тебе ще такі підстаканнички якісь там спеціальні? Є підстаканники в Це стилі задній Range ряд. Rover. Чуєте, ну, до речі. Ще раз попробуйте включити радіо. А ну давай. Там Є! бекеров, типу, що на задній ряд можна включити. Тобто зараз я чую собі радіо. А ми не чуємо собі цей три субтитри. О, дивіться, хто там прийшов. За вами стежимо. Непогано. Ютуб дивитесь? Ми Так, трішки ми здивувалися. дивимося варіати шоу і слухаємо радіо паралельно. Одночасно, щоб ви розуміли. Це вишка, ні? А в мене є отаманка. Отаманка, все. Ми тут Я ми ще просто собі в зараз максимальному включу масаж. кайфі. Ми в максимальному кайфі. Ми зараз тестуємо комфорт. У нас блок комфорту зараз. Що це за звук? Якийсь дуже страшний звук Відео того для автомобіля. дітей. Китайський. А ну зніми ще ззаду А їх. є китайська булька. Як ви тут? Супер. Чудово. О, свіже повітря. Що у вас тут смердить щось? Ні, до речі, Поки що Китай, ні. та як колись смерділи чері, не смердить, але пахне 6 хлопами. Все, ми поїхали, па! Опа. Давайте з N9 ще її коротко порівняємо. Бо тут, напевно, багато всім буде цікаво, що таке взагалі N8 порівняно з N9. Хто готовий розказати коротко? Андрій? N9 це Тарас, давай. за 5 сантиметрів 20 тисяч доларів. Думаю, не вартує. Ти маєш на увазі 5 см довжини різниці, Так. так? Це найдорожчі 5 см. Це найдорожчі 5 сантиметрів вашої. Але є ж різниця ще в моторах, правильно? Ну так. Потужності. Більша потужність автомобіля. Але різниця потужності майже 200 кінських сил. Близько 200, так. кінських сил загально. 925 в N9, а тут 768. 160, так. Ну, це різниця майже в 200 кінських сил. Це не маленька різниця. Але мотор, до речі, тут серійник такий самий. Інша версія прошивки, саме електродвигунів. Тобто, Думаєш, що просто я типа думаю, зменшила що, потужність? так, думаю, електродвигунів? що просто прописом зменшили потужність. Карбюратор скручений. І газ не ставиться. Виходить, Дензо можна стейджену. Як на мене, N8 прикольніше виглядає зовні. Ну, до речі, так, N8 зовні мені теж Це подобається більш більше. пропорційно. Па. Це, та, візуально. Оце да. така сама історія, як з Zikrom 9X і 8X буде, правильно? Давай так спеціально, знаєш, візьму вузьким. Подивимося, як воно. Акуратно на диски. Андрій також має
Дивися, після, от, наприклад, після CMX я не відчуваю різниці. Тобто, Чесно. насправді... Після повороту маєш на увазі? Так. Але машина більша. Ну, я ж кажу, що Так. завдяки підрулюванню задній UC Так. я взагалі не відчуваю жодної різниці між цим і CMX, наприклад. Тут зараз буде цікаво, як вона виверне. Ми Дивись. говоримо про... Ну, відчувати будемо тільки на сервісі, на обслуговуванні. Це задній вісь. До речі, підвізка гарно відпрацьовує. Так, так, реально. Це дуже гарно. А що постукало тільки що збоку? А це зікер на Це зікр, сука. Чуєте, але які тут колеса стоять? 20-ки? 21. Тут 21-і колеса стоять? Ти впевнений? Так. Воно щось дуже Давайте маленьке. поспоримо на маленьку Я зараз Кока-Колу. вам Ну, давай, розкажу, давай. які колеса, не переживайте. Якщо чесно, вони теж підукачали вже. Підукачала? Так, Ну, так. мене ні. Така трошки вона хвилююча, ця машина. Побачиш, який гарний. О, ну давай. Навіть впораються бордюри. Серйозно. Чекай, мужика пропустив. Ну, колись я тут їздив, я відчував себе... Ну я знаю точно, Ви де можна... бачили? Отак, вона просто вжик і все, і заїхала. А як мужик виглядає, відкрив вікно, Рота ж відкрив, так? Відкрийте вікно. Що таке? Відкрийте вікно, скажіть, що в нього масла більше бере, ніж у нас бензину машини. Ні, він не повірить. Станьте частиною нашої спільноти та підпишіться на телеграм-канал, тому що це місце, в якому ми постимо всю інформацію про новини світу електро та гібридних автомобілів, повністю всі огляди, наші враження про автомобілі та особливі подарунки для нашого ком'юніті. Ранній доступ до YouTube каналу і скоро ще більше. Тому переходьте за посиланням ось тут, скануйте QR-код, підписуйтесь на наш телеграм-канал і зустрінемося там. Має, проходимо. Вона має 1,80 м. До характерно. Проходимо, все нормально. Проходимо. Ну, тут було досить близько, якщо чесно. Ну, Папі мене. чу, папі муняню, проходимо. У нас Бачили, що ми зробили? Готові, так? квартира за кермом. Цікаво, чи є якась кнопка на ключі, щоб... Це було образливо. Давайте. Це правда. Пробуємо ще раз. Ви каже, behind. Ми знову паркуємося без водія. То вона сама пікнула тільки? Пікнуло, відійди звідси, паркуюсь тут, може. Зараз Дарино. Ми їдемо Але вперед. бачиш, як вона обережно це робить? Ну, Дарина підійшла, вона не просто газанула вперед, щоб... в нас в салоні вона це зробила супершвидко. Назад може зняти. Зараз будемо їхати на гриль. Протестуємо цю машину в сімейному режимі. По суті, покажемо, як можна користуватися функцією V2L. Чи стягне вона взагалі електрогриль. Ми заїдемо собі на природу, вип'ємо холодної водички з холодильника, відкриємо всі двері. Ну і покажемо, як ця машина взагалі виглядає в такому режимі. Так, ще одна прикольна функція, до речі, підходимо з пакуночками. Це незвичне індукційне відкриття багажника. Світиться лампочка, просто ставлю ногу, тримаю, допоки не почне блимати, забираю ногу. І я такого ще ніде не зустрічав. Ну, а про багажник розказувати я не буду. Багажника тут трошечки так впритик насправді. От. Ну подивимося. Ну, якщо чесно, наразі мені ця машина прям дуже подобається. Я не скажу, що я би її собі купив, бо це просто не мій формат машини. Це не Xiaomi UC. Ні, ну це просто не мій формат машини, вона мені Не той завелика. вік просто. Я таку велику машину би не хотів. Але якщо б, наприклад, в мене була б велика родина, там, умовно, не знаю, мінімум 2, а то і 3 дітей, то я вважаю, що це дуже оптимальний варіант. Ну, от в плані комфорту. Єдине, що багажник, його тут Коли немає. ти завжди Але не ти будеш з на боксом, третьому ряді на цій сидіти, машині возити ти маєш з людей. боксом їхати. Ну, якщо в далеку подорож 6, то так, то полюбе з боксом. А тут є, до речі, релінги. Є. Ну можна. Як провіряє Андрій? Ні, немає релінгів. Зараз ще одна панорама. Але то би було смішно, якби тут була ця шторка, він би її головою прорвав. Ну, давай трошки джазу. Це якась запатентована технологія. Ні, ну, нормально зриває. Так, двигун не працює. так. Пошов. Карбюратор. Дуже добре. Зікер.
Але ковтає кермо все одно пилюку. якесь таке лайтове, розумієте? Ну якесь м'яко, не таке, підриває, дивіться, бачите? як з ікра. Оскільки майже на всіх електричних автівках є така рекламна кампанія, що ними зручно виїжджати на природу з друзями або з сім'єю. Зараз ми вирішили затестити це. Взяли гриль, взяли ковбаски і зараз все перевіримо. Зранку приїжджає. Що то ніндзя? Максимальний режим. От так от. Дайте Не мені, висерчаєш? Ні, прехітінг. А покажи, що приєднано до цього. Що реально приєднано в нас до машини. До стовпа. Вітоель приєднаний в повільний роз'єм. Вітоель йде одразу з вилкою 220. Від нього ми взяли класичний подовжувач. І 210. що робимо? Смажимо ковбаски. Я казав 20. Ні. 3000 гривень. Ви забули дістати бонус плюс з холодильника. О, Діставайте. Мені машинка зайшла, єдине, що багажника трошки би, напевно, більшого хотілося, ні? це просто треба правильно планувати сім'ю. Плюс-мінус. Ні, але реально, мені було максимально прям комфортно. Мені теж. Комфортно їхати, класна підвізка, динаміка, комфорт, містка, 6 людей помістилося, плюс те, що вона така суперманеврена, правда? Машина не заведена, не відкривається холодильник. Ви врахуйте, що 6 людей помістилися по 100 кг. Ну, так, і плюс нас їхало 6 по 100 кг, тобто ми такі, Корову рахуй, везли таку плотну. ми реально прям запхали найбільших, яких могли сюди запхати. Ну і приєднали гриль, зарядка є, гібрид. Зараз ще перевіримо люля-кебаб. І ціна 62,5 тисячі доларів. Топчик? 63,5. 63,5, так? Перепрошую. Дістань з центрального. Отак. Нормально, зачиняємо. Як дворняшки дивляться. Смішно. Андрій робить ці знімати. Повар. Повар Андрій. Петро, а ну, поділися, як тобі було на третьому ряді? Ну, трошки, Але чесно кажи. ну чесно, трошки тіснувато, тому що переді мною сидів великий чоловік. Але в принципі 3 години Переді можна мною витримати. великий чоловік. Ну, дітям буде набагато зручніше, або людям трошки меншої статури, нижчого росту. Я думаю, досить нормально буде. Юрець, Трошки вузькувато мені по ширині. По ногах ти я. такий широкий хлоп. Ну, я трошки ширше, ніж Петра. Але загалом тут твоя оцінка машини з 10 балів. 8. 8, так? Загально, якщо А твоя? 7. 7 балів з 10? І трошки з націнкою. Вже з націнкою? Оцінка 40%. А ну, Тарас. Кажіть, на чому самі їздите? Я ставлю 9. 9 з 10. Так. Ну, непогано. А ну, Нікіта? Мені все сподобалось. Якщо їхати в дальню подорож, то досить комфортно. Тільки треба якусь стюардесу чи що, щоб носила чи щось. Давайте я трошки додам. Ну, мені сама машина сподобалась 9 з 10. Мені їхати на крайньому третьому сидінні сподобалось на 7 Якби ти з їхав за 10. кермо, було б може і 10 з Да, 10, да, так? Андрій, твоя оцінка? Я думаю, це заслужена дев'ятка. Дев'ятка, так? Ну я теж думаю, що це дев'ятка. Я не скажу, що мені щось не сподобалось в цій машині. Напевно, сподобалось все. Ну, до Непогана багажника, ергономіка, Ну, все є, так. класна якість матеріалів, досить багато місця. І ціна. Дивися, ця машина коштує цих грошей. Все, Реально вартує. Ця машина коштує як 2 нових Дастера. Ну, ця машина коштує як 2 нових Дастера, але це крутіше, ніж 2 нових Дастера. Я не знаю, якщо б я вибирав, чи мати 2 нових Дастера, чи мати одну N8, я б вибрав мати одну N8. Та Напишіть в Дастер коментах. 3 циліндри. 2 Дастера, як супер. Напишіть в коментах, як взагалі вам такий формат відео, чи зайшов такий живий огляд машинки, що він сьогодні був у нас на природі навіть, бачите, ми опинилися, протестували в різних режимах, в місті покаталися, на парковку заїхали, поділилися враженнями і динамічно, і в такому режимі. І 6 людей запхали сюди таких масивних хлопців. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube, тому що скоро буде ще більше крутих відеооглядів електро та гібридних автомобілів. Поставте лайк та поширте це відео. До зустрічі. Правда, якщо ми посмажимо, ми назад вже не доїдемо. У нас є ще 50 літрів бензину.